Президент Сирії Башар Асад попередив Сполучені Штати, якщо вони зважаться атакувати його країну, то мають бути готовими до відповіді, а ще вимагає доказів використання ним хімічної зброї. Про це Асад заявив у інтерв'ю громадському телебаченню США. Сирійський лідер вважає, що втручання американців у внутрішній конфлікт може дати старт небезпечним і неконтрольованим процесам у всьому регіоні. Ніхто не може передбачити наслідки навіть першого удару. Взагалі в масштабах усього регіону, не тільки Сирії. Тут все дуже перемішане і взаємопов'язане, одне від одного залежне. Як хочете, так і кажіть. І якщо вдарити в одному місці, то наслідки можуть проявитися зовсім несподівано в іншій частині регіону і в обсягах, яких ніхто не міг очікувати. Башар Асад спростовує обвинувачення щодо застосування урядовими військами Сирії хімічної зброї, хоча не заперечує, що як президент відповідальний за все, що відбувається в Україні. Аргументи Білого Дому, які мали переконати громадськість у його причетності до цього злочину, назвав фальшивкою. Напередодні президент США Барак Обама заявив, що добровільна здача урядом Сирії усього арсеналу хімічної зброї може відвернути американський військовий удар по цій країні.